Земельні питання, питання соціальної, медичної і фінансової допомоги, а також незадоволення роботою керівників деяких установ. Тарас Унгурян каже, що в Центр координаційної допомоги Майдану переважно звертаються буковинці старшого віку. Значить, є звернення одинокого батька, який виховує сина, який з 2007 року не отримував ніяких льгот, не отримував ніяких дотацій взагалі. І наскільки я сьогодні зранку володів інформацією, то в соціальних службах він уже, цей батько, доносить останні документи, які потрібні для вирішення цієї ситуації. Опрацьовувати скарги громадян юристи центру зголосилися навіть безкоштовно. Любі питання ми беремо, первоначально приймаємо заяви, надалі ми їх передаємо по службам всіх і тримаємо до кінця на контролі до вирішення цієї проблеми. Наразі волонтери ще й організовують поселення кримчан на Буковині. Розповідають, перша родина, котра прийняла їхнє запрошення, вже доїжджає до Чернівців. Проте, каже Катерина Панамарьова, не всім охочим, а їх наразі вже близько 150, вдається покинути Крим. Некоторі люди не можуть приобрести білети. К сожалению, цей вопрос поки ніяк не вирішений. Но я вам скажу, що появились активісти в Херсоні, які готові їхати з Херсона, забирати людей із Крима, довозити до Херсона, а з Херсона їх уже переносити. Тішить активістів і те, що все більше буковинців зголошуються допомогти і прийняти в своїх оселях кримчан. Ольга Андрієвська, Андрій Соколовський. Місцевий час.